Книга написана журналістами про їхніх колег. Поміж текстом. Саме таку назву має щорічне видання Прикарпатського національного університету. Сьогодні, у День професійного свята, презентували його четверту частину. Тираж книги – понад 100 екземплярів. Над нею працювали викладачі та студенти, а от прочитати її можна лише в університетській бібліотеці. Цього року також є і не одна родзинка, а дві, тому що студенти експериментували із титульними листками, також із оформлення, з дизайном, і також студенти створили буктрейлер до книжки. Тобто наші читачі спочатку можуть при бажанні переглянути, про що книжка, з якою метою, для чого, про кого, а тоді уже поміж текстом, перелистуючи сторінки, можуть прочитати цікаві думки, факти, історії успіхів кожного журналіста. Надзвичайно цікавий проєкт, тому що він має тяглість. Фактично це вже четверте видання, де наші студенти спільно з викладачами розробляють такі унікальні платформи, які дозволяють з одного боку проявити вже свій перший талант майбутнього професіонала, а з іншого боку отримати досвід від своїх колег-журналістів, які вже працюють на ниві журналістики.